Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. 15 кубів на мулу на 13 годину викачали за допомогою земснаряду із водойми у гідропарку Топільче в Тернополі працівники водного господарства Тернопільщини, повідомив завідувач парку Топільче Юрій Бойко. За його словами, це роблять троє робітників. Чистити водойму з допомогою земснаряду вони розпочали сьогодні о 8 ранку. Як працює пилосос, так працює земснаряд. О, і він викидає з тої сторони, звідси забирає, туди кидає. Дуже тяжко йде, я не можу нічого сказати, бо забиває. Багато часу займає не сам процес роботи, а очищення. Ви бачите, є і колесо від ровера, і дроти, і та трава, і патики, і бутилки, і камінці. Ото забирає час. Очистку води в парку розпочали 2 серпня. На це з бюджету Тернопільської громади виділили 1 302 000 гривень, повідомив директор об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя Микола Лесів. За його словами, рішення про очищення каналів і штучних водойм в парку було прийняте 23 липня на виробничій нараді в Тернопільській міськраді, на якій обговорювали очищення водних каналів. Поліцейські Тернопільщини знайшли автомобіль, яким наїхали на жінку з двома дітьми в селі Ковалівка на Монастирищині. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Допомогли встановити машину очевидці. Автомобіль «Опель Комбо» знайшли в полі неподалік села. Поліцейські також встановили особу водія, каже Андрій Василик, але його за місцем проживання не знайшли. Аварія сталася 9 серпня близько 16 години. Місцева жителька разом з однорічним сином та 6-річною племінницею переходила дорогу, коли на них наїхав автомобіль. Після дорожньо-транспортної пригоди їх доправили до Монастириської районної лікарні. Про це нам повідомив лікар Григорій Кузюк. За його словами, в жінки рвані рани лівого стегна та обох гомілок. Разом із травмованою до лікарні привезли дітей. В хлопчика медики зафіксували синці, у 6-річної дівчинки рвані рани гомілки. Їх оглянули, надали медичну допомогу і відпустили додому, каже Григорій Кузюк. Водій з місця аварії втік. Поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Стаття передбачає штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років з можливим позбавленням водійських прав до 3 років. У ці хвилини в Тернополі репрезентують документальну стрічку режисера Богдана Голича «Дубно на скрижалях історії». Фільм відзняли цього року за підтримки Тернопільської кінокомісії. Про це нам повідомив експерт Тернопільської кінокомісії Володимир Ханес. За його словами, стрічку про Дубно покажуть у бібліотеці музею літературне Тернопілля о 14-й годині. На події працюють наші кореспонденти. Репортаж про показ стрічки дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці. Свято меду у Національному музеї народної архітектури та побуту провели напередодні свята Маковія у Пирогові Київської області. На ярмарку представили різні види меду, його можна було скуштувати та придбати. Для відвідувачів готували традиційні для Маковія страви, проводили екскурсії. На свято меду приїхали пасічники з Тернопільщини. Як це було, дивіться далі у сюжеті. На свято меду відвідувачів розважає народний колектив з Білої церкви «Родинонька». Валентина з народного колективу привезла з собою традиційну страву шулики, яку готують на свято Маковія. Це печуться коржі, ламаються на дрібні шматочки і заливаються медовою ситою та перетертим маком. Як правильно зібрати традиційний маковійчик, показували на майстер-класі. Ці букети люди освячують на свято Маковія у церкві. Співробітниця музею у Пирогові, яка проводила майстер-клас, каже, букет виготовляють з польових квітів, пшениці та маку. Розповідає, чому роблять саме такі. Традиція пошанування маку і традиція дякувати вищим силам за врожай, за життя. Це свято
будується навколо маку як основної рослини. Маку як рослини, яка має дивовижні абсолютно якості. Мак з усіх рослин на світі має найбільшу кількість насіння. На свято меду приїхали пасічники з різних областей України. Дмитро разом з двома братами має власний бізнес. Назвали себе «Медові брати». Дмитро живе в Києві, проте основна пасіка на Миколаївщині. Крім того, є вулики в Черкаській, Хмельницькій та Одеській областях. Бізнесом займаються понад 3 роки. Дмитро віддає перевагу виготовленню меду з нестандартним смаком. Каже, мають мед з маком, проте роблять такого небагато. Наприклад, весняне різнотрав'я, він набагато складніший, він багатогранний, в ньому можна шукати відтінки. Сьогодні ви в ньому відчуєте одне, завтра ви в ньому відчуєте щось інше. І він з часом буде розвиватися. Акацієвий мед, він простий, ви його спробували і тут же про нього забули. Тобто він дуже-дуже простий. Анатолій з Гусятина, що на Тернопільщині, вже майже рік, як створив у своєму місті кооператив бджільництва «Медобори». Він розповідає, для чого об'єдналися 28 пасічників Тернопільщини. Кооператив дає змогу спільно фасувати мед, закупити лінію по фасуванню меду і забезпечити усю систему ХАС. На виробництві, щоб ми могли експортувати в Євросоюз і взагалі за кордон. За словами співорганізаторки заходу Анастасії Колодюк, на свято меду прийшло більше 3000 відвідувачів. Анна Хорошун, новини на Суспільному. Такі новини на цю мить. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. Побачимось.